Сьомий тур чемпіонату України з футболу у Прилуках. Минулими вихідними юні футболісти, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи, вступили у спортивний двобій з киянами. Дві гри на футбольному полі закінчилися для прилучан і перемогою, і поразкою водночас. Юнаки до 17 років поступилися столичним спортсменам за результатом 1-0. А от вихованці спортивної школи 2003-2004 років народження вирвали перемогу у іменитих суперників. Загалом у чемпіонаті України з футболу беруть участь 200 команд. У кожній віковій групі їх, відповідно, 20, по 10 команд. Наразі у прилуцьких спортсменів 7 очок. У турнірній таблиці наші футболісти на золотій середині. До кінця першого кола змагань прилучани мають зіграти ще 4 гри.